Люди, які служать в поліції, захищаючи права та законні інтереси дітей. Окрім щоденних профілактичних заходів та роботи над освітніми проєктами, вони займаються пошуком зниклих неповнолітніх, надають психологічну підтримку та гуманітарну допомогу родинам, які опинилися у складних життєвих обставинах. 8 липня в Україні відзначають День працівника ювенальної превенції. На Полтавщині ювенальні поліцейські налагодили комунікацію з різними службами органів державної влади, громадськими організаціями та волонтерами, аби найбільш чутлива категорія населення мала відчуття захисту. Зі службою ювенальної превенції співпрацюємо дуже давно і плідно. Дуже багато різноманітних спільних заходів ми провели і проводимо з внутрішньо переміщеними особами. Цікавенні квести проводяться за участю спільно з службою ювенальної превенції, де діти мають змогу познайомитися із кінологічною службою, службою роботи з вибухонебезпечними предметами, з містечком дорожньо-транспортним. З нагоди Дня Конституції, де весь парк у нас перетворився у таку пізнавальну локацію, і ювенальна була поліція, кінологи, ДСНС. Дітям було надзвичайно цікаво. Ми вже другий рік поспіль з ними співпрацюємо. Було створено при трьох підрозділах – Кремінчуцькому, Лубенському і Миргородському – три зелені кімнати, які наразі вже повноцінно працюють. Рятувальники постійно співпрацюють з ювенальною поліцією. Одним із найуспішніших останніх наших проєктів є робота в класах безпеки, як стаціонарних, так і мобільних. А з початком повномасштабного вторгнення ювенальні поліцейські Полтавщини отримали нові виклики. Вони допомагають родинам із дітьми, які були евакуйовані з найгарячіших точок в Україні. Їм надають психологічну допомогу та правову підтримку.